Продовжуємо нашу серію прес-брифінгів. І зараз про кривосуддя під час Революції Гідності, вирок громадськості. Ми говоримо з Олександрою Матвійчук, головою правління Центру громадянських свобод і координатором Євромайдан СОС, Степаном Берком, експертом Української правничої фундації, Маркіяном Галабалою, заступник голови тимчасової спеціальної комісії з перевірки суддів загальної юрисдикції, та Сергієм Нужненко, постраждалим під час подій на Банковій, якого побили і посадили під варту. Прошу вас, колеги. Доброго дня. Мене звати Олександра Матвійчук. Я представляю групу громадського спостереження ОЗОН. Вона була утворена задовго до подій Євромайдану для того, щоб контролювати дії правоохоронців під час мирних зібрань. Цим громадські спостерігачі ОЗОНу займалися під час всіх подій Євромайдану. І, власне, коли ми побачили, що таких от людей починають доставляти до суду і обвинувачувати у масових заворушеннях, дуже натурально, дуже природно у нас у групи громадського спостереження ОЗОН відкрився новий напрямок роботи – це спостереження за судовими процесами над учасниками Євромайдану. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді ви можете побачити трошки статистики. Власне, самі затримання, тільки за офіційними даними, ми маємо 400 затриманих людей в Києві. Це дані Євромайдан СОС, дані безкоштовного координаційного центру безкоштовної правової допомоги. Це були справи як адміністративні, так і кримінальні, ви бачите, розподіл відсотків. Під час масових затримань 19 січня, 23 січня в судах опинилися 86 людей. І, звичайно, тільки в Києві 275 судових засідань відбулося, не всі з них ми змогли відвідати, але ми працювали не тільки по Києву, але й в тих регіонах, як от Київ, Черкаси, Вінниця, Івано-Франківськ, Львівськ, Хмельницький, Суми, Луцьк, Кіровоград, Харків. І за результатами цього заповнили 93 анкети спостереження, і наші волонтери наочно переконалися у відомій фразі Августина Блаженного, що держава без незалежного суду – це не держава, а зграя розбійників. І яким чином суди використовувалися як інструмент політичних репресій, ми побачили на власні очі. Наступний слайд, будь ласка. Перше завдання, яке стояло перед спостерігачами ОЗОНу, це знайти, де відбувається судове засідання над людиною. Дуже часто суд – це було одне з перших місць, де можна було знайти свого родича, близького, знайомого після того, як він зникав, або на Євромайдан СОС з'являлася інформація про те, що його було затримано. І це було доволі складно. Ви бачите на цих фотографіях, якими написами зустрічали спостерігачі в канцелярії, секретарі суддів, прохід заборонено. Коли суди відбувалися в січні з 2 до 5 ранку або в лютому у вихідні, і спостерігачам, і рідним доводилося чергувати біля приміщення суду для того, щоб буквально відловлювати ці судові засідання, які були о 3-й ранку, о 4-й ранку, о 5-й ранку. Також ви бачите, що були проблеми з доступом до судового засідання, а також з фото- і відеофіксацією. Власне, на наших очах одного із фотографів, який намагався зробити зйомку під час перерви, було брутально викинуто з залу. Наступний слайд. Окрема увага, я хотіла би звернути на фізичний стан обвинувачених учасників Євромайдану. Доволі часто він був дуже важкий. Людей після побиття і катувань доставляли до залу судового засідання, у них текла кров, були видимо ознаки побоїв, фізичний стан був важкий, лікаря не було, суддя не приходив, і попри все це, вони у більшості випадків, і про це буде окремо говоритися, отримували запобіжний захід, як тримання 2 місяці під вартою, що красномовно от журналісти зафіксували з лікарні в СІЗО. От, ви бачите на фотографії, суддя зачитує ухвалу суду і замість лікарні відправляє учасника Євромайдану в СІЗО. Наступний слайд, будь ласка.
оскільки волонтери – це живі люди, і вони не тільки спостерігали за судовим процесом і заповнювали анкети спостережень, відмічаючи, які порушення процесуального і матеріального права допускав суддя, вони виконували, ну і час був такий складний, доволі різні функції. І ось тут на фото ви бачите дружину Дмитра Юрченка. Це відома справа «Покришу», коли, звичайно, людину затримали і за те, що у неї в багажнику були покришки. Її обвинувачили як учасника масових заворушень. Власне, треба додати, що у дружина в той час була в декретній відпустці. У неї друга дитина народилася у 2013 році. Вона відмовлялася від матеріальної допомоги, бо до останнього моменту, до винесення ухвали суду, вірила, що це якийсь абсурд і чоловіка відпустять. І сам в залі суду, після того, як оголосили, що чоловіка таки закривають на 2 місяці в СІЗО, їй стало погано. І отут на фото ви бачите, як викликана нашими волонтерами бригада швидкої допомоги надає допомогу цій жінці. Ну, це історія з хеппі-ендом, тому що після того, як ми запостили на Євромайдан СОС заклик допомогти дружині, небайдужі люди приїхали і підтримали дружину матеріально. Ну і також, як один з прикладів нетипових функцій, які виконувала група громадського спостереження ОЗОН, це була співпраця з командою організації передач в СІЗО, які спочатку почали передавати передачі своїм ув'язненим друзям, а потім зрозуміли, поставили це на широкі рейки, залучили волонтерів. І саме наші волонтери ОЗОНу, групи громадського спостереження ОЗОН, спілкуючись з адвокатами і з підозрюваними в залах судових засідань, вони дізнавалися їхні потреби, передавали цю інформацію, далі формувалися пакунки, і люди отримували передачі. Наступний слайд. Хто такі волонтери групи громадського спостереження ОЗОН? Це звичайні люди, як правило, не юристи, різного віку, статі, майнового, соціального походження і абсолютно різні люди. Єдине, що їх об'єднувало, це те, що вони в критичний час не могли залишитися байдужими і приєдналися до групи громадського спостереження ОЗОН, щоб хоч таким чином допомогти обвинуваченим учасникам Євромайдану. На цьому фото ви бачите молоду маму, це Лілія Наумчук, яка під час Євромайдану відстежувала суди над адвокатом Віктором Смолієм. Він на фоці зліва, якого це один із захисників і побитих студентів 30 листопада і інших багатьох людей. Власне, Лілія Наумчук зараз відстежує суди над Надією Савченко, яку приймає участь в поїздках, які організовує група громадського спостереження ОЗОН в Російську Федерацію. А чому я саме вибрала це фото для вашої уваги? Тому що у Лілії є 4-річний син. І коли мама пояснювала, чому вона так мало проводить з ним часу, вона говорила, що у дяді, тобто у Віктора Смолія, є дітки, а його погані бандити закрили і не відпускають до дітей. І дитина цим так перейнялася, що вона вибрала іграшку і сказала, що вона подарує Віктору Смолію. Ну от я, користуючись нагодою, хочу сказати, що Віктор Смолій, вас чекає іграшка від вашого маленького шанувальника, 4-річного сина, волонтера групи громадського спостереження ОЗОН. І останній слайд, будь ласка. Власне, я не випадково вибрала це фото для того, щоб закликати всіх приєднатися до групи громадського спостереження ОЗОН і лишила там контакти. На фото написано: про прокурори та міліціянти, завтра під суд підете ви. І, власне, це те, чим зараз займається група громадського спостереження ОЗОН. Ми переключилися на моніторинг судових засідань над обвинуваченими вже в побитті і вбивствах мирних демонстрантів під час Євромайдану. А загалом хотіла закінчити, що ми всі згадуємо про ці події, які дещо відійшли на другий план у зв'язку з неоголошеною війною на Сході, але вони все одно, попри те, що кожен день ми стикаємося з новими жертвами цієї війни, не мають забуватися, тому що той, хто не знає, історія змушена її повторити. І одна з основних уроків, які ми як група громадського спостереження ОЗОН винесли з цієї всієї історії, це те, що
гарно мати Небесну Сотню, але на це герої, але на героях не виїдеш, і підпирати плечима суспільні інституції повинні всі. І тому група громадського спостереження ОЗОН продовжує моніторити діяльність правоохоронців, продовжує працювати в судовій системі, щоб конкретними маленькими діями змінити і забезпечення права на справедливе правосуддя в нашій країні. І також ми відкрили новий напрямок – це контроль за місцевою владою. Тут контакти, в залі присутня керівниця групи. Ми будемо раді вашому долученню. Доброго дня. Мене звати Сергій Нужненко. Я один із в'язнів Банкової. Тобто, коротко розповім про свого суддю. 1 грудня на Банковій, якби я отримав дуже якби, тяжкі побиття від працівників Беркуту, міліції нас якби затримали. Якби це ми пропустимо. 3 грудня в Шевченківському суді було перше засідання. В нас до суду нас доправили близько 10 ранку, і засідання почалися тільки десь близько 7-8 вечора, і в шпиталь ми потрапили десь тільки близько 3 ночі. Тобто. Ну, я коротко якби зупинюсь на суді. Це суддя Малиновська Шевченківського районного суду, тобто, під час самого засідання, тобто, з її боку, тобто, всі докази моєї невиновності відміталися, тобто, а всі якісь підозрілі докази, там, участі бралися до уваги. Один з таких самих моментів, тобто, на Банковій, тобто, мене перше затримання було 18 годин, Печерським райвідділом міліції, тобто. А друге затримання в мене було близько 1 години ночі, уже слідчим управлінням, уже в лікарні швидкої допомоги. І от саме на суді, тобто суддя відкинула те, що мене було перший раз затримано 18 годині, тобто, і брала до уваги від затримання 1 годині ночі, тобто. Ну, так коротко. Тобто суддя на даний момент продовжує працювати, тобто, і ми якби подаємо до комісії про усунення її від роботи. Тобто, ну, ось десь так коротко. Дякую. Дякую. Давайте послухаємо правників. Прошу, Степан Берко. Доброго дня. Мене звуть Степан Берко, я експертом Української правничої фундації. Разом з групою громадського спостереження ОЗОН ми проводили моніторинг судових рішень і за результатами моніторингу підготували звіт, в якому виклали коротко всю інформацію про те, які порушення були зафіксовані нами під час моніторингу. Для того, аби коротко окреслити обсяг цього моніторингу, який відбувався, я скажу про те, що монітори відвідали 82 судових засідання у 63 справах. Тобто досить великий обсяг. Звичайно, ми не могли охопити усі справи, які відбувалися по активістах Євромайдану в Україні. Проте навіть ця невелика частина дала свої результати. Звичайно, левова частка усіх справ відбувалася в Києві. Тобто найбільша кількість результатів ми саме маємо по Києву. Наголошу на тому, що попри той факт, що моніторами під час спостереження були особи переважно без юридичної освіти, перед тим, як вони були залучені до моніторингу, з ними були проведені спеціальні тренування, де вони були навчені основ моніторингу і також були ознайомлені з тою анкетою, яку вони повинні були заповнювати під час моніторингу судового засідання. Також слід наголосити на тому, що одним з принципів моніторингу – це була безсторонність моніторів. Тобто монітори жодним чином не мали права спілкуватися зі сторонами процесу. Їхня мета була мовчазне спостереження за тим, як суд дотримується прав і обов'язків підсудних, взагалі, сторін в процесі. За результатами моніторингу ми виявили кілька порушень, про які зараз я коротко розкажу. Перше – це порушення права на безсторонність суду. Ми у більшості випадків, скажімо, найбільше порушення ми виявили в апеляційному суді міста Києва. І, зокрема, ми склали антирейтинг 5 суддів,
які в більше ніж двох третинах справ розглядали всі справи автомайданівців. Тобто дві третини справ автомайданівців розглядали 5 суддів. І перший в рейтингу у нас є Олександр Бець, який розглянув 20 справ, і в 20 випадках він прийняв рішення про те, щоб не змінювати запобіжний засіб, захід у вигляді тримання під вартою. Тобто він потрапив під дію закону про відновлення довіри до судової влади, який був прийнятий в квітні, і разом з іншими своїми колегами справи щодо нього та інших колег будуть відправлені до тимчасової слідчої комісії, яка повинна встановити, чи порушував цей суддя присягу. Ось ви можете побачити його фотографію. Наступний суддя – це, будь ласка, наступний слайд. Суддя Ольга Єфімова. Цей же ж суд, апеляційний суд міста Києва, розглянула 13 справ, і в 13 ми знайшли 13 випадків, коли вона порушувала право на справедливий суд. Наступний слайд. Суддя Світлана Коваль, також колега пана Беця. Разом з ним, з паном Єфімою, вони розглядали 12 справ, 12 випадків порушень права на справедливий суд. Будь ласка, наступний слайд. Пані Барташчук, на жаль, фотографія не дуже якісна, тому що судді бажають залишатися, скажімо такими, приховувати свою ідентичність, але порушувати права людини. Вона розглядала 11 справ, і ми зафіксували 11 порушень. І останнє в нашому рейтингу – це суддя Приндюк. Ми виявили лише 7 порушень, проте суддя Приндюк, вона є головою палати з розгляду кримінальних справ в апеляційному суді міста Києва, і, як нам видається, вона мала досить великий вплив на те, як розглядалися справи проти майданівців у апеляційному суді міста Києва. Отже, це наш антирейтинг. Наступне порушення, яке було виявлено нами, це порушення територіальної підсудності. Були виявлені у близько чверті справ, які ми моніторили. Справу розглядав суд, який територіально не відноситься до того місця, де був фактично вчинений, як вважали прокурори, злочин. Тобто більшість справ, як нам відомо, мали розглядатися Печерським судом, натомість вони розглядалися Шевченківським, Оболонським, Дніпровським, Деснянським. Це чверть усіх моніторних нами справ. Третє порушення – це порушення права на захист. У майже половині випадків підозрювані взагалі не мали можливості спілкуватися безперешкодно зі своїми захисниками. Вони або взагалі знаходилися поза межами залу судових засідань і тільки через відеоконференцію могли брати участь в засіданні. Таким чином теж було порушено право на спілкування з захисником. Або знаходилися в клітках і не мали можливості отримати консультації від своїх захисників. Мабуть, останній пункт, про який я згадаю, порушення – це порушення презумпції невинуватості, знову ж таки пов'язане з клітками, тому що у більшості випадків, як ви могли переконатися із фотографій, які були на попередній презентації, особи, які були підозрювані, знаходилися у клітках. Чому можна вважати знаходження в клітках порушенням принципу презумпції невинуватості? Тому що суд жодним чином не довів, що особа є винуватою. А саме знаходження цієї особи в клітці, воно фактично є порушенням права на гідність цієї особи, тому що особа, яка є невинуватою, вже відчуває ставлення до себе як такої, яка вчинила злочин. Які результати цього моніторингу? Ось я можу вам показати цю теку. Це є заяви, які підготувала Українська правнича фундація на підставі моніторингу. Ми виявили 14 разом суддів, які лише в Києві порушували право на справедливий суд, з приводу яких ми склали заяви до тимчасової спеціальної комісії, яка створена при Вищій раді юстиції, яка уповноважена розглядати питання про порушення суддями присяги. Усі ці справи ми передамо до тимчасової комісії. Проте, слід наголосити, що далеко не всі рішення суддів були внесені в єдиний реєстр, державний реєстр судових рішень. І таким чином ми не могли охопити, віднайти усі
рішення, на підставі яких можна писати заяву, подавати заяву до тимчасової комісії. Тому ми закликаємо усіх, хто якимось чином володіє інформацією, має копії рішень, незалежно, чи це рішення стосується вас особисто, чи ваших знайомих, чи просто якимось чином у вас є копія рішень, звертатись або до нас, до Української правничої фундації, або до групи громадського спостереження ОЗОН. Ви можете знайти наші контакти у Фейсбуці. Ви також можете особисто звертатися до тимчасової комісії для того, щоб усі судді, без винятку, які порушували права людини під час судового розгляду справ щодо майданівців, були покарані. Вони повинні нести відповідальність, тому що безвідповідальність призводить до того, що права людини порушуються знову і знову. Я дякую за увагу і передаю слово моєму колегу Маркіяну Галабалі. Доброго дня. В першу чергу хотів би вас привітати з Днем юриста. Будучи юристом, не можу не згадати це свято. Декілька слів про тимчасову спеціальну комісію про щодо перевірки суддів загальної юрисдикції. Комісія була створена відповідно до закону України про відновлення довіри до судової влади. І очевидно, що необхідність, доцільність створення такої комісії була зумовлена тим, що суспільство, громадськість відчула, що діючі механізми притягнення суддів до відповідальності не є ефективними. Тобто йдеться про Вищу кваліфкомісію суддів, про Вищу раду юстиції. І, відповідно, виникла необхідність створення такого тимчасового і спеціального органу, як наша комісія. Комісія створена, вона, правда, працює в усіченому складі. Тобто, відповідно до закону, є три суб'єкти формування комісії. Це Пленум Верховного суду України, Урядовий уповноважений справ з питання антикорупційної політики і Верховна Рада України. Верховна Рада України не призначила 5 своїх членів до комісії, і зараз комісія працює у складі 9 осіб, наголошую, більшість з яких 5 є суддів у відставці, що є дуже важливо, оскільки відповідно до рекомендацій Ради Європи, орган, який здійснює фактично розгляд справ про притягнення до суддів до відповідальності, повинен бути щонайменше складатися з суддів або суддів у відставці. Комісія почала роботу свою 3 липня цього року. На першому засіданні воно було, можна сказати, технічним. Комісія затвердила регламент, було призначено керівник склад. І відповідно з дати створення почав відлік 6-місячний строк для подачі заяв до комісії. Тому наголошую, що заяви про перевірку суддів можна подавати до 12 грудня цього року. Тому прошу не зволікати і пам'ятати про цю дату. 24 вересня було перше засідання комісії щодо розгляду конкретних справ щодо перевірки суддів. За результатами розгляду заяв 6 суддів було у діях 6 суддів було комісією встановлено, що було порушення ними присяги. Один суддя, стосовно одного суддя, було припинення перевірки, оскільки в його діях не встановлено порушення присяги. Справи розглядалися різних категорій. Це були справи про взяття під варту, тобто в якості запобіжного заходу, це були справи автомайдану, тобто притягнення до адміністративної відповідальності, це були справи про заборону мирних зібрань. Наступне засідання комісії планується на 24 жовтня цього року, на якому так само будуть розглядатися справи з різних категорій, які підвідомчі комісії. Декілька слів стосовно підвідомчості справ, розглядом яких займається комісія. Цей перелік справ є вичерпний, він передбачений статтею 3 Закону України про відновлення довіри до судової влади. Чому я згадую про цей перелік? Оскільки громадяни наші, знаючи про існування комісії, звертаються стосовно інших справ, які нам не підвідомчі. Тобто, наприклад, я скажу, що зі 70 перевірок, якими зараз займається комісія, це 70 заяв, які ми прийняли до розгляду, близько 500 нам були непідвідомчі. Тобто громадяни до нас звертаються і думають, що ми займаємося перевіркою всіх справ, тому господарських, цивільних і таке інше.
Тому на це також треба звертати. І очевидно, що цей факт, він взагалі свідчить про те, що громадяни критично незадоволені станом судової системи, і вони, в них це болить, і вони скаржаться на суддів, але разом з тим комісія не може їм допомогти. Також слід наголосити на тому, що матеріали перевірки, які закінчені комісією і по яких встановлено порушення присяги судді, передаються до Вищої ради юстиції. І вже після цього лише Вища рада юстиції приймає остаточне рішення про наявність в діях судді порушення присяги. І знову ж таки передає потім це до Верховної Ради України. Це рішення має пройти комітет Верховної Ради, і Верховна Рада вже на пленарному засіданні має прийняти рішення про звільнення судді. Тобто досить складна процедура. Судді надзвичайно захищені на конституційному рівні. Тобто реально, щоб звільнити суддю з займаної посади, треба пройти значну кількість ланок, значну кількість стадій. І це створює певні перешкоди. Тобто і навіть створює, для суддів, якісь психологічні такі передумови для того, що вони відчувають свою безкарність. Звичайно, що суддя повинен бути незалежний, і для нього повинні бути гарантії незалежності. Разом з тим, в Україні ця процедура, очевидно, на даний момент є занадто ускладненою і неефективною. Більше того, як відомо, Вища рада юстиції зараз не працює, оскільки вона не сформована до кінця. Відповідно, ці матеріали, які комісія передає до Вищої ради юстиції, вони залишаються де-факто в підвішеному стані. Яку проблему це створює? Це створює ту проблему, що судді, по яким комісія встановила порушення присяги, надалі відправляють правосуддя. Тобто, звичайно, існує презумпція невинуватості, але потрібно розуміти, що якщо є певне встановлене правопорушення суддею, то, очевидно, доцільно би було цього суддю хоча б на період перевірки відсторонити, оголошую, не звільнити, а відсторонити від здійснення правосуддя, оскільки суспільства виникли підозри стосовно до цього конкретного судді, його неупередженості, об'єктивності і незалежності. У мене все. Дякую, колеги. У нас є запитання залу. Сірко, керівник Запорізької Січі на Майдані. Учасник Євромайдану. Запитання таке, чи є конкретні, чи вами встановлені конкретні посадові особи, які віддавали наказ цим суддям вищої юридичної інстанції? Це перше. І друге запитання. Я представник Запорізької області, Мелітопольщини. Там перед Майданом нашумівша справа банди СОВ. Це показували по телебаченню. Це хлопці, які побили депутата від партії регіони, звичайні сільські хлопці на дискотеці, побили депутата від партії регіонів, і їх протягом неділі всіх закрили, посадили. Вони до сих пір знаходяться в тюрмі, і от що робити цим? Я вже б'юся, як кажуть, як риба об лід, намагаюся визволити, витягнути хлопців звідти. Тому що це звичайно було та справа, про якими ви займаєтеся. Тобто, але змінити ситуацію ніяк, бо Мелітопольщина дещо особливий регіон, там 60-40% за ту сторону, розумієте, і судді не змінилися, розумієте, а хлопці сидять. Стосовно перше запитання було. Друге запитання, на жаль, давайте почну з кінця, по другому запитанню. На жаль, не існує інших механізмів звільнення тих людей, про які ви говорили, окрім тих, які передбачені в Кримінально-процесуальному кодексі України. Тобто це апеляційне оскарження, тримання під вартою, або вже закінчення справи розгляду по суті, відповідно, винесення виправдовувального вироку. Тому вам потрібно працювати в тому напрямку. Єдина порада, яка може бути, якщо ви відчуваєте несправедливість в цьому аспекті правосуддя, то вам потрібно, напевно, надавати максимальної гласності цьому судовому процесу. Тобто залучати громадськість, приводити їх на суди, журналістів, таким чином, щоб цей процес відбувався максимально публічно. З власного досвіду можу сказати, що судді тоді якось більш намагаються провести процес у відповідності до вимог, по-перше, процесуальних кодексів і вимог норм
норм етики. І безпосередньо до Магнітського питання в мікрофон, будь ласка, для перекладача. Перше питання нагадайте, будь ласка, яке у вас було. По посадовим особам. Значить, як правило, жоден суддя, з якими ми спілкуємося в ході здійснення перевірки, тобто це відбувається, як правило, вони подають письмові пояснення, вони зазначають, що, звичайно, що їхні рішення є законні, і вони не ставлять під сумнів їхню обґрунтованість. Разом з тим був випадок, коли суддя, спілкуючись з членом комісії під час ознайомлення з матеріалами перевірки, сказав, що на нього тиснули. Це був суддя з районного суду Київської області, і він сказав, що до нього дзвонив і давав вказівки по справі Автомайдану один з керівників вищостоящих судів. По інших справах нас такої інформації немає. Звичайно, що це дуже важко встановити, чи здійснювався тиск, чи не здійснювався. Хоча ми... Давайте завершити. І що я хочу сказати? Суди, звичайно, чинять опір в тому розрізі, що не надають, тобто стараються максимально уникнути відповідальності і розгляду комісією об'єктивно їхньої справи. В чому це проявляється? Це проявляється в тому, що палять судові справи. Комісія при здійсненні перевірки витребовує матеріали судових справ. Судові справи випадково зникають зі судів, в лапках випадково зникають зі судів. Вони горять, при цьому не одна справа. І таким чином здійснюються перешкоди. Також здійснюється вплив на членів комісії шляхом телефонних дзвінків, розмов про те, щоб не варто чіпати того чи іншого суддю. Яна, у мене ще до вас таке запитання. Які повноваження є от в цієї тимчасової комісії? Тому що ми бачимо з останніх дій суддів, так, навіть справа цього тижня така голосна, я маю на увазі справа судовника. Так? Тобто нічого не змінюється в цій системі. Ми це чуємо дуже часто під час брифінгів тут в кризовому центрі. Тобто питання, які є повноваження в тимчасової комісії, виявляєте заступником голови, і б, все-таки, що сьогодні потрібно зробити, щоб якось могти на суддів впливати. Тобто судді не попадають під закон про люстрацію, так? Тобто які є на них важелі впливу для того, щоб до цього кривосуддя далі не допускати? Знову повторюю, скажу, що компетенція комісії обмежена конкретним переліком справ, які в основному пов'язані з Євромайданом. Тобто, наприклад, по справі по садовнику, якби до нас надійшла скарга на суддю, ми не змогли її прийняти до розгляду, оскільки вона просто не віднесена до нашої компетенції. Відповідно, такого суддю можна скаржитись виключно до Вищої кваліфкомісії або Вищої ради юстиції, яка Вища рада юстиції не працює. За результатами перевірки ми звертаємося до Вищої кваліфкомісії або до Вищої ради юстиції з тим, аби вони вирішили остаточно, чи є в діях судді ознаки дисциплінарного правопорушення, чи ознаки порушення присяги. Стосовно другого питання, я все-таки згадаю, напевно, і Франка, лупайте цю скалу, і Шевченка, борітеся, поборете. Не можна сказати, що нічого не змінилося після Майдану в сфері судочинства. Так, ці зміни є, можливо, дуже точкове, але вони є. Декілька прикладів. По-перше, зараз немає над судами, над судовою системою одного начальника, яким до того був, умовно, президент в особі керівників своєї адміністрації. Тобто система зараз, судова система має, умовно, декілька центрів впливу, вони між собою конкурують, і, відповідно, це додатковий елемент незалежності суддів. Тобто він створює для них якийсь більший маневр для прийняття справді об'єктивних рішень. Це перший приклад. Другий приклад, не буду називати прізвища, але є інформація про те, що один з чиновників теперішньої влади намагався отримати доступ до майна Віктора Януковича, яке було, вжитий термін, віджате за часи його правління. Тобто зрозуміло, що ці всі майнові комплекси, майно було переписано чи там передано певним іншим підставним особам. Відповідно, зараз є умовно безхозне майно, треба вже ж для нього знайти
господаря. Тобто вчора ніби Верховна Рада це врегулювала питання шляхом внесення відповідних законопроєктів, але до того була така конкуренція за це майно. І до мене дійшла інформація про те, що, звичайно, що ця особа зверталася до суддів, оскільки перевести цю власність іншим способом, як або в порядку закону, або в порядку прийняття рішення суду неможливо, але судді сказали, ні, ми не будемо займатися цією справою, тому що ми бачимо, що зараз йде процес люстрації, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність, оскільки сьогодні ви нам гарантуєте якийсь певний рівень незалежності, а завтра щось поміняється і нас притягне до відповідальності. Тому я думаю, що щось є, щось відбувається. Степан Барко теж так думає, що щось помінялось на краще в судовій системі? Ці справи з цих суддів, так, про які ви говорили, як чому вони завершились? Тобто ці судді, вони далі працюють? Так, ці судді далі працюють, успішно приймають рішення, але, як зазначав Маркіян, їх неможливо відсторонити, тому що вони зараз захищені Конституцією і законом. Єдиний страх, який може бути, це те, що ці заяви розглядаються комісією тимчасовою. Ми вже знаємо випадки, коли судді бачать, ну, скажімо, результативність роботи комісії і досить сильно хвилюються, що результатом розгляду буде прийняття рішення про те, що вони порушили присягу. Чи щось змінюється в судовій системі? Можна сказати, що маленькими кроками так. Свідченням цього може бути недавній з'їзд суддів України, який відбувався буквально 2 тижні тому, де судді показали, що вони ще не бажають бути незалежними і не є готові до такої незалежності, яка, в принципі, мала в нас існувати в судовій системі, але починають розуміти, що їхня незалежність – це фактично їхня безпека. Вони відреагували на заклики громадськості не обирати до Вищої ради юстиції осіб, які є з заплямованою репутацією. Це може свідчити про те, що громадський тиск дає свої результати, судді бояться, судді змінюються. А потерпілий це теж так відчуває, так? Що є зміни в цій системі? Тобто, ну, принаймні по моїй справі, по в'язню банку, ніяких змін не відбувається. Тобто, суддя... Де зараз знаходиться ваша справа, на якому етапі? В прокуратурі, але не зрозуміло де і взагалі. Тобто, суддя на даний момент, який порушував там більше 10 різних норм порушив, він продовжує далі працювати. Тобто. Зрозуміло. Є в нас запитання з залу? Євген Стермах, я практикуючий адвокат. Питання до представника групи громадського спостереження ОЗОН. Скажіть, ви займалися і займаєтесь тільки справами з Банкової і тих подій, масових, скажімо так, протестів, чи вас можна залучити і до інших справ, які зараз розглядаються? Наприклад, в мене в провадженні є декілька справ кричущих просто, де без громадськості і без засобів масової інформації просто ніяк не можна попливати на суддів, щоб вони прийняли якесь законне, обґрунтоване рішення. Дякую. Дуже дякую за питання. Воно насправді дуже важливе і нам його періодично ставлять. Дійсно, наразі група громадського спостереження ОЗОН, вона сконцентрована над справами, які пов'язані з Євромайданом або пов'язані із сепаратизмом і тероризмом на Сході, якщо вони проходять в відкритому судовому засіданні. Але ми для себе в перспективі вбачаємо виділити ряд критеріїв, за які ми, як група громадського спостереження ОЗОН, будемо здійснювати моніторинг. Суспільна інтерес, значущість цих справ, їхні можливо, прецедентний характер тощо. Також ми передбачаємо, і раніше у нас було впроваджено на рівні мирних зібрань, це подання заявки від організаторів мирних зібрань для того, щоб група громадського спостереження ОЗОН прийшла на це мирне зібрання і подивилася, яким чином і правоохоронці, і учасники мирних зібрань працюють в правовому полі. Потенційно ми таку саму систему запровадимо і для судових засідань. Але наразі наші ресурси, а насамперед людські, дуже обмежені. Тому відповіддю на ваше питання, я сказала, тут пряма кореляція. Чим більше людей приєднається до групи громадського спостереження ОЗОН, тим більше ми зможемо розширити нашу діяльність і в Києві, і в регіонах. Є ще в нас одне запитання з залу. Тарас Гаталяк.
Юромайдан СОС. Напевне, запитання до Маркіяна Галабали. Чи відомі випадки вам порушення кримінальних проваджень проти суддів за статтею «Завідомо неправосудне рішення» за статтею 375 Кримінального кодексу? Дякую. Наскільки мені відомо, в провадженні Генеральної прокуратури перебуває 25 кримінальних проваджень, з які стосуються винесення суддями, зокрема міста Києва, завідомо неправосудних рішень, які стосуються, власне, Євромайдану. З невідомих мені причин лише одній судді Солом'янського районного суду міста Києва було повідомлення про підозру, а доля інших справ про долю інших справ я не знаю. Якщо в нас немає запитань, я дуже дякую. Є ще у нас запитання з кінця залу. Пан Філіпчук, «Українське слово». Я підготовлений на Верховну Раду, там дещо коригую. І скрізь кажуть, боротьба з корупцією. Комітети різні, керівники, очільники і таке далі. Але ніхто ніде не говорить і не пишуть спонукання до корупції. От де ти, значить, ходиш 20 разів, ось що саме спонукання, а хапати вже за руку чи там за кишеню, то вже інше діло. От чому справа бажано, щоб це порушили питання. Ну, наприклад, я знаю факти, крім того, міліція, і це звучало, по чому? І це звучало і на Верховній Раді, що міліція абсолютно не робить розслідування. Ти подивайся, скільки хоч про кражу, про інші, так далі, не розслідують. По 2 роки, я маю факти, такі по 2 роки, прокуратура по 3 постанови пише міліції, відхилення, тобто 3 протести пише про постанови міліції, які відмовила, а вони все одно нікуди. І по суті, прокуратуру там інше є, а ось, що міліція не виконує прокурорські завдання, теж жодного слова. Я маю факти, і ще, думаю, Дякую, так. Спонукання до корупції, щоб з цим боротися. Із міліцією. Тут абсолютно слушне запитання, тому що не можна розглядати судову владу як абсолютно ізольовано від інших суспільних інституцій. Тобто не може бути суспільство, умовно, інші державні інституції чорними, а судді білими. Тобто судова система – це всього-навсього складова система органів державної влади. Відповідно, вони в цьому котлі також варяться. І, звичайно, що вони, ці щупальці, і дістають і всі правоохоронні органи, і прокуратуру, і Міністерство внутрішніх справ, і суди. І, звичайно, що не можна казати, що адвокати є абсолютно чистими, оскільки також вони беруть участь в цих корупційних схемах. Окремо також хочу зазначити про Міністерство внутрішніх справ. Абсолютно з вами погоджуюся. Особливо в контексті розслідування, наприклад, кримінальної справи, яке стосується вбивства Небесної Сотні. Наведу декілька прикладів. Перший. Міністерство внутрішніх справ не виконується доручення Генеральної прокуратури про проведення службових розслідувань. Тобто, міністерством саботується де-факто розслідування вбивства Небесної Сотні. І другий факт. За звільнення чи втечу садовника. Міністерство внутрішніх справ здійснювало за ним негласний нагляд під час перебування його під домашнім арештом. Разом з тим, всім відомо, що пан садовник зник. Дуже дякую, колеги, дякую шановним активістам, правникам, дякую, що підняли це питання, будемо чекати результатів цих розслідувань. Дякую, колеги, наш наступний прес-брифінг секретаря Київради о 14:00. Дякую.